Євгенія Кім за кермом машини швидкої допомоги їде на Бахмутський напрямок. Саме там, в одній з мотопіхотних бригад, працюватиме ця автівка. Ми її передаємо саме туди, і не просто ми її передаємо. Ми співпрацюємо і допомагаємо в тому напрямку. Ця швидка, це буде якраз, вона буде чи на точці евакуації для швидкої. Це по домовленості, коли йдуть наступи. Нам кажуть, куди поставити швидку, ми під'їжджаємо туди і чекаємо там. Чи вона буде працювати від саме стабпункту і вже вести чи в Краматор, чи в Дружківку, в якісь лікарні, які скажуть. Це другий етап евакуації. Машина обладнана та підготовлена для роботи лікарів саме на цьому напрямку. Та зможе працювати тут попри відсутність асфальту, говорить Євгенія Кім. Вона і стає саме на цей напрямок, саме в цьому, не буду казати, якому місті, тому що вона вже більш висока, ніж наші швидкі до цього були. Вона зможе їхати по полям, по ямам і буде ок. Недовго, але буде. Будемо ремонтувати, а що робити. На автівках, переданих Operation Aid, частіше за все працюють волонтери організації. Цю швидку приймає парамедикиня-водійка Олена. Жінка розповідає, були випадки, коли через старі автівки застрягали дорогою із пораненими. А іноді евакуація супроводжується обстрілами ворога. Будь ти розумієш, що тут тебе треба спасти і себе, і ще і пораненого, і лікаря, який їде з ним. І тут просто відключаються емоції, і ти просто летиш. Основне, ти должен розуміти, тобі не можна стати. Якщо ти став, ти ціль, і мішень, тут... і 100% в тебе попадуть. Тут залежить від машини, якщо в тебе швидкість. Буває таке, що приїжджаєш на лікарню, а там немає місць. Буває, звісно, буває таке. І тобі одразу кажуть, вези, допустим, там до іншої лікарні, а це може бути 20-30 кілометрів. І тобі це треба дуже швидко долетіти. А швидкість – це життя. Це п'ята швидка передана організацією на Бахмутський напрямок. Працюють волонтери за домовленістю із підрозділами Збройних сил України. Валентина Гурова, Суспільне, Новини, Донеччина.